Ми продовжуємо досліджувати криптографічні властивості блокових функцій. Саме те, чого ми від них бажаємо, і яким чином це треба досягати. Кореляційні імунітети. Ну, ми розглядаємо одновимірну блокову функцію. І ми вважаємо, що на вхідному просторі в нас задан рівноймовірний розподіл. Ну тоді в нас вихідне значення булевої функції. Це випадкова величина атака, яка буде мати свій власний розподіл, який фактично визначається таблицею істинності функції f. Ну, це очевидно повинно бути для усіх, навіть для fb. Ня? Як визначити, що y дорівнює одиниці? З якою імовірністю? Одне з нам. Ні, стоп. Ну, кількість таких входів, на яких функція дорівнює одиниці, поділити на загальну кількість входів. Класичне визначення імовірності. Якби розподіл у нас був нерівно імовірний, то там би іншим чином рахувалося, так? Ну, але поки що розглядаємо ось це. Ну, відповідно, маємо, що в нас для булевої функції вхід і вихід є імовірностними ансамблями. І наша мета – зробити так, щоб по значенню Y не можна було встановити жодної інформації про те, яким був вхід. Ну, знов таки, ми розглядаємо булеві функції як певне шифруюче перетворення. І по значенню шифротексту ми б не хотіли, щоб зловмисник щоб міг сказати про відкриття тексту. Так? Шанон – це навіть лівку визначення цілком таємного шифру. Пам'ятаємо? Пам'ятаємо? Всього тиждень пройшов. Повинні ще пам'ятати. Відповідно, наразі ми можемо розглядати залежності між бітом виходу та певною сукупністю бітів входу. І нам би бажалось, щоб жодної інформації між бітом виходу та довільною сукупністю бітів входу не повинно було бути. Да? Формалізуємо це. Кажемо, що функція f має кореляційний імунітет рівня k. Натуральне число в межах від 1 до n. Якщо виконується одне з двох еквівалентних умов. Одна з двох еквівалентних умов. Перше. Для довільного набору індексів взаємна інформація між бітом виходу та бітами входу з номерами і 1, і 2, і k повинна дорівнювати нулю. Функції. Що таке підфункція? Всі пам'ятають?
хто не пам'ятає. Ну, чесно, не треба. Підфункція – це була ваша функція, в якій ви взяли певні вхідні значення і зафіксували їх певними константами, так? Те, що залишилось, це буде підфункція меншої розмірності, так? Отже, а. Кожна n-k підфункція. F'. Одержана фіксації довільних k-змінних і довільних значень. Незалежні, так, і відповідно умовна ентропія дорівнює безумовно. Якщо я зафіксую певне значення на цих бітах, так, і буду розглядати умовну ентропію Y, якихось конкретних значень цих бітів, то згідно другого визначення, вага ось цієї підфункції, яка наразі буде визначати значення Y великого, вона буде однакова для довільної фіксації цих змін. Так? І однакова і пропорційна до ваги функції F. Відповідно, ну, оця ймовірність, вона буде однаковою для всіх таких значень. Відповідно, коли я буду обчислювати ентропію по усьому ансамблю, так, по усіх цих k-змінних, які треба зафіксувати. Ми пам'ятаємо, це буде середня. Так, ну, так, це буде математичне очікування ось таких ентропій при усіх можливих значеннях цього підвектора. Так. Ну, але всі ці ентропії однакові і фактично співпадають з вашим дивом. Тому що ймовірності будуть визначатись вагами, а ваги тут однакові. Да. Ну, а ці ймовірності, вони також всі однакові, бо в нас на х ймовірний розподіл. Відповідно, якщо у вас на n-бітових векторах ймовірний розподіл, то на довільному підвекторі також буде ймовірний розподіл.
Ось. Ням. Ну, відповідно, що ми маємо. Якщо у вас кореляційний імунітет рівня 1, то це означає, що ви за значенням вихідного біту нічого не можете сказати про значення кожного вхідного біту. Тобто у вас нема додаткової інформації, щоб надати перевагу до його значення 1 чи 2. Так, все. Сенсей пішов. 1 чи 0. Так? Якщо у вас кореляційний імунітет рівня 2, то ви нічого не можете сказати про пару бітів. Але, скажімо, про трійки бітів можете. Бо рівень 2 не гарантує, що у вас нема залежності між трьома бітами та виходом. Да? Ну, тут зрозуміло, не зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то краще питайте. Так, і що тут ще треба сказати? Чому ми розглядаємо K від одиниці? Так? Якщо розглядати K до рівня 0, то в нас щось тут, ну, просто не буде жодної зміни. Так? Тобто фактично в нас маємо ентропію Y і все, і більше нічого. І згідно сенсу цього визначення, це означає, що якщо ви взагалі не розглядаєте вхідні змінні, то ви не повинні надати жодної переваги для виходу. Тобто вихід до рівня 0 і вихід до рівня 1 для вас не є переважним. А це для нас означає фактично, що функція повинна бути збалансована. Так? Тобто тут дуже хочеться сказати, що можна поширити визначення кореляційного імунітету і на ось такий випадок. Але це не буде коректно. Тому що наразі у нас можуть бути незбалансовані булеві функції, які будуть мати кореляційний імунітет рівня 1, скажімо, чи рівня 2, чи рівня 3. Але при цьому вони не будуть збалансовані. Тому що ось тут ми не вимагаємо збалансованості функції f, і всі підфункції все одно будуть бути однаково. Жодної інформації буде немає. Ось. Тому насправді вимога збалансованості вона є більш строгою. І такі функції, ну, будемо казати, що f у нас є k стабільна функція, російська мова це k устойчива, а англійська відповідно resilient. І всі ці три слова, вони не однакові. Тому в нас нема усталеного терміну для цього визначення. Чи функція в нас така стабільна, якщо вона є збалансованою і має кореляційний імунітет рівня k? Якщо у вас k стабільна функція, то яку вагу будуть мати всі підфункції? Ну, функція f збалансована, значить її вага 2 в степені n мінус 1. Поділимо ще на 2 в степені k. Тобто наша підфункція від n мінус k змінних буде завжди мати вагу 2 в степені n мінус k мінус 1. Тобто для k стабільної функції всі її підфункції є збалансовані. Ну, всі підфункції, так, n-k підфункції.
Не зовсім все. На? Ми будемо рівень кореляційного імунітету позначати ось таким символом. Якщо функція не має кореляційного імунітету, то в деяких джерелах пишуть, що core f дорівнює 0, в деяких джерелах, що core f дорівнює мінус 1, а в деяких пишуть, що просто таки символ не визначено. Ну, я буду казати, що не визначено. Да? Так. Сказав. Що я забув сказати? Страховка каже мені, що потрібно переходити до того, як визначати рівень кореляційного імунітету в головної функції. А для цього нам потрібно ще трошки математики. F і G, визначимо так званий коефіцієнт кореляції. Означається, це валентний від F на G. Це 1 на 2 в степені N. Кількість таких входів, на яких ці функції співпадають, не співпадає. Така конструкція у вас вже повинна викликати якісь асоціативні зв'язки. Існування? Ні. Минулого разу ми розглядали статистичні аналоги, так? І там ми розглядали ймовірність того, що дві функції співпадають. Так? І фактично ми зводили це все до розглядання функції щодо рівня ксору цих двох функцій, так? Бо якщо вони співпадають, то це 0, якщо не співпадають, то це 1. Ось. Ну а тут ми маємо ту саму функцію, але тут кількість її нулів мінус кількість її одиниць. Як ми цю величину звали? Дисбаланс. Дисбаланс, так. Але коефіцієнт кореляції, він має знак. Дисбаланс ми брали по модулю. А тут без мови, так, не знаю. Що таке коефіцієнт кореляції у теорії ймовірності? Пронормована ковиряція, так? Що він каже? Ну, як ковиряція, як дві рівень незалежності між двома? Рівень залежності. Так. А ти що хотів сказати? Там ще знак же. Що... Ну, коефіцієнт кореляції в теорії ймовірності, так, це величина, що пов'язує дві випадкові величини, в межах, ну, значення в межах від мінус 11 до 1. Якщо вона близька до 1, то наші випадкові величини змінюються однаково. Так? Збільшення однієї тісно пов'язане з збільшенням іншої. Знову таки, поширена помилка, що це причинно-наслідковий зв'язок, але це не так. Воно може бути залежне від чогось третього і просто синхронно змінюватись, так? А може взагалі бути не пов'язане, а це просто спостерігання, і ми бачимо, що ось тут збільшується і тут повинно збільшуватись, так? Знов таки, мій улюблений приклад, так? Давно є статистичні спостереження, що там перед землетрусами домашні тварини починають тікати. Так? То можна спостерігати кількість записів у газетах про пошук домашніх тварин і передбачати землетруси таким чином. Там є позитивний коефіцієнт кореляції. Так. Але чому це так?
Тобто, що це за латруси викликаєте домашніх тварин якісь підсвідомі спостерігання, так? Чи це домашні тварини влаштовують флешмоб, тікають з міста і там виникає за латрус через це? Про це коефіцієнт кореляції не каже нічого, так? Ми можемо лише сказати. Якщо він позитивний, якщо він близький до одиниці, і ми бачимо, що одна величина збільшується, то інша буде збільшуватися. Якщо він близький до мінус одиниці, то навпаки, збільшення однієї величини веде до зменшення іншої. Ну і нарешті, якщо він нуль, то ми вважаємо ці дві величини незалежними. Тобто зміна однієї не веде до спостерігаємої зміни іншої. В нашому випадку функції приймають цього два значення – 0 та 1. Відповідно, якщо вони здебільшого співпадають, то коефіцієнт кореляції буде прямувати до одинички. Так? Якщо вони здебільшого не співпадають, то він буде прямувати до мінус одинички. Так? Ось. І виявляється, що якщо ми задаємо на іксах рівноймовірний розподіл, і одна з цих двох функцій є збалансованою, то визначений таким чином коефіцієнт кореляції точнісінько співпадає з коефіцієнтом кореляції між двома випадковими величинами f та g. За сенсом, який вкладається в цей термін у теорії ймовірності. Розглядаємо на множині входів рівний ймовірний розподіл, так? І одна з цих двох функцій є збалансованою, тобто рівною ймовірною в даному контексті. То в цьому випадку визначений нами коефіцієнт кореляції, який ми визначали взагалі без прив'язки до будь-яких ймовірностей, він буде мати такий самий сенс, як і в теорії ймовірності. Зокрема, якщо він дорівнює нулю, то це означає, що величина f і g незалежна. Якщо ось ця умова не виконується, ми розглядаємо дві незбалансовані голові функції. То там можна побудувати приклад, коли ви незалежні, а коефіцієнт кореляції дорівнює нулю. Да? Ну і відповідно, навіщо ми це все вводимо, навіщо ми це все розглядаємо? Ми вже казали, сама суть кореляційного імунітету зробити так, щоб вхідні та вихідні ансамблі були незалежними поміж собою. Тут треба просто розглядати певну функцію, що описує входи, так? І порівнювати її з функцією f, що задає нам виходи. І доводити, що вони є незалежними. Функції, що описують входи, існують це, власне, всі лінійні функції. Тому ми будемо казати, що функція f кореляційна імунна за напрямком А. Так, ви ще бачите? Так.
якщо вона незалежна із лінійною функцією а на х. Ми ці функції вводили минулого разу. Це повторно. Відповідно, якщо ми кажемо, що функція має кореляційний імунітет рівня k, то це означає, що вона повинна бути кореляційно імунна за всіма напрямками, вага яких не більше, ніж k. Знову-таки, від одиниці. А дорівнює нулю ми не розглядаємо, це окрема умова, що просто ну, уточнює поняття кореляційної поміниці. Нам? Ви мене запитаєте. Функція має кореляційний імунітет рівня k, тоді та тільки тоді, коли вона є кореляційно імунною за усіма напрямками, векторами а, вага яких не більше, ніж k. А це тепер функція? А це вектор. Ну, вектор. Тобто ми розглядаємо певну комбінацію скабітів на вході. Так? Ну, знову таки, що таке скалярний добуток? Це просто добуток певної кількості бітів. Яких? У яких у векторі А стоїть одиничка. Розглядаючи всі напрямки ваги не більше ніж k, ми розглядаємо всі можливі комбінації вхідних бітів, ну, не більше ніж k, знову таки, так? І якщо виявляється, що функція незалежна від усіх тих комбінацій, то з цього буде випливати, що вона має кореляційний імунітет. В тому сенсі, який ми вклали через ентропію. Да? Ось. Ну і одразу ладно. Коефіцієнт кореляції між функцією f та скалярним добутком він визначається через коефіцієнти Волша нашої функції f. І ми насправді ці лами вже доводили. Тільки там був не коефіцієнт кореляції, а відстань між цими двома функціями. Коефіцієнт кореляції – це різниця між кількістю співпадінь і кількістю неспівпадінь цих двох функцій, так? Тобто я впевнений, це пронормована різниця, так? Але цю різницю співпадінь і неспівпадінь я можу записати в термінах ваги. Тобто кількість неспівпадінь – це вага ось цієї функції, так? А кількість співпадінь – 2 в степені n мінус вага. Тобто це буде 2 в степені n мінус 2 ваги ось цієї функції. На? Без дужки не закрити. Ось так. Далі, вага виражається через коефіцієнти Волша. Знов таки. На? Ми це минулого разу робили. Ось, ну і там просто виходить.
Ось так. Тобто ось цей перехід ми малювали минулого разу. Подивіться. Відповідно, тут дужки розкриваються, все скорочується, залишається власне. Ось так. Да? З цього одразу випливає теорема, що у вас функція має кореляційний імунітет рівня k. Тоді та тільки тоді, коли для усіх векторів ваги менш ніж k і коефіцієнт Волша рівнює 0. Одразу випливає. Хто розуміє, то є задоволений. Ну ще раз. У вас кореляційний імунітет рівня k тоді, тільки тоді, коли функція кореляційна імунна за усіма напрямками ваги менш ніж k, не більш ніж k. Так? Кореляційна імунна, коли коефіцієнт кореляції дорівнює 0. А коефіцієнт кореляції дорівнює коефіцієнту Уолша, поділеному на 2 в степені n. Тому якщо це дорівнює 0, то коефіцієнт Уолша дорівнює 0. І це повинно виконуватись для усіх векторів ваги від 1 до k. Ви там той не стане робити. Ось. No. Якщо ми бажаємо перевірити, чи є функція k стабільною, то ще окремо потрібно перевірити, що вона збалансована. А збалансованість перевіряється чим? Дисбаланс треба посчитати. А дисбаланс як ми рахуємо? Коефіцієнт Волоша в точці 0. В точці 0. Тобто якщо функція яка стабільна, то в нас зникає ось це обмеження. Просто перевіряти. Відповідно, що ми з цього маємо? Що якщо у вас є функція кореляційного імунітету 3, то вона повинна мати кореляційний імунітет 2 і кореляційний імунітет 1 одночасно. Так? Тому що якщо ми тут розглядаємо всі вектора ваги менш ніж 3, то тут будуть всі вектора ваги менш ніж 2 і ваги менш ніж 1. Відповідно, як шукати кореляційний імунітет? Обчислюємо спектр Волша. Перевіряємо на всіх векторах ваги 1. Якщо всі нулі, добре, перевіряємо всі вектора ваги 2. Якщо всі нулі, добре, перевіряємо всі вектора ваги 3. Якщо хоч один не нуль, все, цього рівня кореляційного імунітету у нас нема, і більших рівнів також не буде. Тобто залишається той попередній рівень, на якому всі коефіцієнти дорівнюють нулю. Да? Все дуже гарно. Так. Так. Що ми тепер бачимо? Коли ми визначали нелінійність, які в нас функції були максимально нелінійні? Ті, які б мали мінімальне можливе значення максимального коефіцієнту Волша. Так? Якщо ми говоримо про кореляційний імунітет, то чим більше нулів серед коефіцієнтів Волша, тим краще кореляційний імунітет. Так?
Ну ви вже повинні відчути, що ці дві вимоги, вони протирічать одна одній. Тому що чим більше у вас нулів, тим з рівністю просувалля більше буде максимальний ненульовий коефіцієнт. Так. Тобто бачимо, що... Що в нас з рівністю просувалля випливає... Цінники будуть так, вони протирічать, як дві вимоги до булової функції. Зараз ми встановимо точну, наскільки можна точну залежність в цьому протиріччі. Ну, зокрема, бенд функції, який має рівень кореляційного імунітету. Що таке бенд функція? Бенд функції, функція максимальної нелінійності. Це функції, які в спектр Лобша весь рівні плюс-мінус 2 степені однаково. То скільки нулів в спектрі бенд функцій? Скільки? Ну, жодного ж немає. Бо два в степені n, то не дорівнює нулю для жодного натурального n. Те для ненатурального, здається, також. Ось. Тому бенд-функції, функції, що мають максимальну нелінійність, вони взагалі не мають кореляційного імунітету. Подивимось з іншого боку. Розглянемо функції, що мають дуже високий рівень кореляційного імунітету. Може там є щось добре. Давайте розглянемо функцію, що має рівень кореляційного імунітету n. Максимально можливий. Що це для нас означає? Що якщо ви візьмете значення n-хідних змінних, тобто всіх хідних змінних, і значення виходу функції, то вони будуть інвертовані, не? До чого інвертовані одразу? Вони повинні бути непов'язані. Власне, повинно бути жодної інформації між тим, яке значення на виході і яке значення на вході. Назвіть мені усі функції, що мають таку властивість. Так що ви бачите вихідне значення і не маєте жодної гадки, з якого вихідного значення воно було одержане. Тож не 0, тож не 1? Звісно. Це константні функції. Ага. Тільки якщо у вас на виході завжди 0, ви не можете сказати, з якого входу це 0 був одержаний. Бо якщо у вас у таблиці істинності є хоча б два рядки, ну, то всі нулітні одна одиничка, то ви вже маєте якусь інформацію. Якщо ви маєте нуль, то це точно не цей вхід, на якому вона одиничка. А якщо маєте одиничку, то це точно він. Так? І лише коли функція є тотожною константою, у нас максимально можливий рівень кореляційного імунітету. Ми не маємо жодної гадки, що там було на вході, бо нам це не важливо. Функція просто знищує цю інформацію. Добре, забули про кореляційний імунітет рівня n. Ну, трошки понизимо
свої вимоги до найкращої функції. Так от, як вести самостійної вправи? Доведіть, що існує аж дві функції, що мають кореляційний імунітет рівня n-1. Це функція x1, xor, x2, xor, x3, xor, xr. А друга функція? Відповідання. Ну, ще xor. От тільки ці дві функції мають кореляційний імунітет рівня n-1. Ну і вони ще є стабільними, там вони збалансовані. Ось. Яка прикра невдача нас спіткає крок за кроком. Ви ж казали, що лінійні функції для нас це погано. Але виявляється, що не погано. Якщо нас цікавить кореляційний імунітет, то саме лінійні функції розмішують вщент статистики зі входів. Ось. Добре, ну може якщо ще трошки понизити, то там може з'явиться якась нелінійність, хоча б алгебраїчна, або у сенсі відстані до класу афінних функцій, або ще, ну знов таки, ну ми ж не можемо мати одні гарні криптографічні властивості, погані інші, нам хочеться усього. Добре, що ми маємо з цього приводу? Ми маємо цілу теорему. Це на рівні Зігенталя. Формулюється вона дуже просто. Булової функції від n змінних, рівень її кореляційного імунітету та алгебраїчний степінь в сумі не можуть бути більшими за n. Ось два наочних приклади перед очима. Константа – це функції степені 0, кореляційний імунітет на максимум. Оці функції степені 1, кореляційний імунітет n-1. Якщо взяти якусь іншу лінійну або афінну функцію, то там степінь також 1, а кореляційний імунітет ще менше. Ну, в сумі все одно менш, ніж n. Більш того, якщо f – це стабільна функція, і рівень кореляційного імунітету не перевищує n-2, то ця нерівність ще уточнюється. Вона не може бути більше за n-1. Ну, фактично, випадки, коли це порушується, ми розглянули ось тут. Для них оця нерівність виконується, а ось ця, очевидно, що ні. Але якщо не розглядати ці чотири функції, розглядати всі інші, ну, буде ось так. Ну що, доведемо? Одна людина сказала так. Нічого, вирішили промовчати так. Так, давайте. Постаршимо рівень кореляційного імунітету як k, алгебраїчний степінь як d. Ну і нехай d буде строго більше за n-1.
наша нерівність порушується. Добре. Тоді візьмемо алгебрично нормальну форму нашої функції f. І там обов'язково є додаток довжини d. Оскільки в d є степінь d. Так. Додаток там обов'язково буде, бо буде алгебрична степінь d. Тобто хоча б один нульовий додаток, що містить d x, там буде. Отже, взяли його, а всі інші x, що в цей додаток виходять, фіксуємо якимось значенням. Що буде далі? На під починається, на функцію закатимо. Тобто це буде підфункція від скількох змінних. Від де змінних? Бо ці змінні ми залишили, а всі інші знищили. А який буде алгебричний степінь цієї підфункції? Ну, d. Тому що ANF в нас скорочується за рахунок підстановок, але ось цей додаток довжини d залишається, і додатків більшої довжини там нема. Отже, маємо підфункцію від d змінних алгебричного степеня d. Що ми можемо про неї сказати? Про її вагу. В неї непарна вага. Якщо у вас функція має максимальний алгебричний степінь, в неї обов'язково непарна вага. І виконуємо розклад Шанона. Вона розбивається ще на дві підфункції, так? На одиничку менше за змінними. І ми бачили так. Ну, з криптологами ми це точно бачили, з некриптологами. Якщо у вас f від x1 плюс f, ми виконуємо розклад Шанона, так? Це буде перша половина таблиці істинності, так, а функція f1 це буде друга половина таблиці істинності. Звідси вага функції f, тобто загальна кількість одиничок, це буде вага функції f0 плюс вага функції f1. Чи є це для вас зрозуміло? Так. Ну,
я зараз більше до ЕМшників. Бо якщо для вас не зрозуміло, то я вас знищу. Це вчора на пам'яті це розбирало. Так, зрозуміло? Відповідно, якщо наша функція має непарну вагу, і ви виконуєте розклад Шеннона, то з оцих двох підфункцій одна має парну вагу, а інша не парну. Бо інакше ви, додаючи їх одна до одної, непарне число не одержите. Так? Добре. Взяли ту функцію, ту підфункцію, яка має непарну вагу, і знову виконали розклад Шеннона. Знову зменшили кількість змінних і одержали дві підфункції різної парності у висі. Так. Беремо знову непарну, знову виконуємо розклад Шеннона. І так ми починаємо з D змінних. На кожному кроці ми знищуємо одну змінну і переходимо до підфункції, що має непарну вагу. Врешті-решт ми доходимо до ситуації, коли у вас кількість змінних дорівнює n-k. І маємо там у розкладі Шеннона дві підфункції розміру n-k, не розміру, від n-k вхідних змінних, вага яких має різну парність. Але за визначенням кореляційного імунітету, якщо у вас рівень кореляційного імунітету k, то вага всіх n-k підфункцій повинна бути однаковою. А тут ми дійшли до ситуації, коли у вас є дві підфункції від n-k змінних, а в них вага має різну парність. А це неможливо. Ням? Запишіть, позабудьте. Ще раз. Ми з INF спеціально будуємо підфункцію від D змінних, що має максимальну алгебраїчну степінь. D, власне. Так. І ця підфункція має непарну вагу. Далі ми починаємо виконувати розклад Шеннона послідовно за змінними. Зменшуємо кількість змінних у наших підфункціях. На кожному кроці ми будемо одержувати дві підфункції. Одна з них буде мати парну вагу, інша – непарну. Будемо завжди обирати ту, яка має непарну вагу. Врешті-решт, де в нас трохи більше z мінус k, але ми на кожному кроці зменшуємо кількість змінних. І нарешті доходимо до ситуації, коли в нас буде підфункції від n мінус k змінних. І ми за розкладом Шеннона одержуємо дві таких підфункції, і в них буде різна вага, бо вона буде мати різну парність. Але це протирічить визначенню кореляційного імунітету, для якого, якщо у вас є рівень k, то всі підфункції від n-k змінних повинні мати однакову вагу. Та-да. Друге твердження. Для стабільної функції всі підфункції не просто мають однакову вагу, вони збалансовані. А ми за розкладом Шеннона доходимо до ситуації, коли в нас одна з них непарна. Збалансовані функції, вони повинні мати парну вагу. Два в степені половини відходів, так? Ось. Ну і, власне, так доводиться друге твердження. Просто ми виконуємо тут ще один крок у розкладі Шеннона. Да? Зрозуміло? Добре. Ось. Ми що ми бачимо? Маємо великий алгебраїчний степінь, маємо низький кореляційний імунітет. Маємо великий кореляційний імунітет, маємо низький алгебраїчний степінь. Ой, колесо сансари, що дорікає нас довічний звук, з якого ніяк не можна вибратися. Ну добре, ми ж пам'ятаємо, що у нас алгебраїчний степінь – це не єдиний показник. Нам бажано нелінійність у сенсі відстані до класу ефінних функцій. Це більш суттєвий для нас параметр. Ось. Спочатку твердження.
Так, дивіться. Тобто, якщо ми розглядаємо деконстантні функції, які мають якийсь рівень корреляційного імунітету, то нелінійність також має обмеження зверху. Тобто знову все погано. Чим вищий рівень кореляційного імунітету, тим більше буде це значення, що ми віднімаємо, відповідно, тим менше буде верхня границя на рівні. Я зараз це доводити не буду, але... От вам підказка. Якщо в нас рівень кореляційного імунітету дорівнює К, то всі коефіцієнти Уолша булевої функції повинні ділитись на 2 в степені К плюс 1. Ну, зокрема, деякі з них дорівнюють нулю, і тому точно діляться на 2 в степені К плюс 1. Але дивовижно, що і не нульові обов'язково будуть ділитися. Ось. Ну і з цього співвідношення ми маємо обмеження на кількість ненульових коефіцієнтів Уолша. Бо якщо в нас рівень К, то там 2 в степені К коефіцієнтів точно є нулями. Так. А всі інші не нулями. Ну і можемо в рівності Парсеваля побудувати нову оцінку для максимального замотливого коефіцієнту Уолша. Ну і з неї одразу буде випливатися ця оцінка для нелінійності. Ням. Виконати це як самостійно. А зараз атопуп. Виявляється, і тут алгебраїчна степінь може нам чи іноді допомогти, чи іноді не допомогти. Вже, якщо в нас функція f є k стабільною, тобто вона є збалансованою, і рівень кореляційного імунітету є k. Да. Жодних... Ні, це треба записати. Нелінійність цієї функції не перевищує 2 в степені n мінус 1 мінус 2 в степені k плюс 1 плюс n мінус k мінус 2 поділити на степінь цієї функції A. Очевидно, видно невооруженным глазом. Дуже добра теорема. Звісно, заводити ми її не будемо. Ну, але головний висновок, який ми маємо. Ну, все дуже складно. Ви не можете гарантувати. Ну, от ми наразі розглянули три важливих криптографічних властивості. І ще декілька більш простих, але також важливих, так? У нас є нелінійність у алгебраїчному сенсі, так? Тобто алгебраїчний зв'язок ушкоджений до виходами, що виражається у алгебраїчній нормальній формі, так, полінома Жигалова. У нас є нелінійність у сенсі відстані до класу афінних функцій, тобто ми розглядаємо апроксимації булевих функцій як лінійними стати аналогами, і хочемо, щоб всі ці апроксимації були поганими. У нас є кореляційний імунітет, то ми бажаємо, щоб у нас інформація зі входу не протікала на вихід. Щоб функція знищувала всі залежності, всі статистики, які є на вході.
І бачимо, що всі ці три вимоги, вони одна з одним якось конфліктують між собою. Маєте великий рівень кореляційного імунітету, маєте малу нелінійність. Але якщо у вас при цьому ще є степінь великий, то тут трошки ще знищується, так? Ось, ну і що з цим робити, що з цим робити? Ой, насправді це практичні задачі, які розв'язуються. За браком часу ми не будемо розглядати, але є цілі методи, методики побудови булевих функцій із гарантованими значеннями оцих криптографічних параметрів. Тобто ми не можемо досягти максимального рівня кореляційного імунітету. Але якщо ми вже побудуємо функцію, що має кореляційний імунітет рівня 2, ну це вже добре. Так? А якщо при цьому ми гарантуємо, що вона має нелінійність, то не дуже високо, але високо. Так? І алгебричні степені в неї хоча б 3, а краще 5. Ось. Що, здохло? Ну, то ми зараз завершимо все. Ось. Тобто ми можемо побудувати функцію не таку, що має всі параметри найкращі. Але ми можемо їх збалансувати між собою. Вони всі будуть не найкращі, але в сукупності воно буде мати хоч щось. А потім до всіх відомих криптоаналітичних атак через ці параметри виводяться оцінки стійкості. Тобто, якщо у нас функція має дуже велику нелінійність, то атакувати її лінійним криптоаналізом стає складно. Якщо функція має якийсь рівень кореляційного імунітету, то кореляційні атаки на потокові шифри також будуть дуже складними. Ну і так далі.